У Кропивницькому виробники дронів разом із волонтерами організували заняття із керування FPV-дронами. Займатися там можуть усі охочі, а уроки поруч із професійними інженерами веде і 13-річний хлопець. Він, попри юний вік, добре управляється з БПЛА. І про це в нашому сюжеті. Стараюся тримати кінчики пальців прямо на крайній. Це ж у вас більш було площі для руху осіб. Керувати дроном поки що на симуляторі тренується 35-річний Дмитро. Працівник складу в цивільному житті готується боронити Україну. Я готуюся до служби в підрозділі БПЛА. І тому, так як я з цим ніколи не стикався, ми побачили в інстаграмі про це місце, що тут можна прийти безкоштовно, спробувати себе на політати на симуляторі. Уроки на території волонтерського центру «Простір хоробрих» допомогли організувати місцеві виробники дронів. Забезпечили комп'ютерною технікою та програмою симулятором. Спочатку планували заняття для дітей та підлітків, але згодом приєднались і дорослі. Щоб і дорослі могли теж себе спробувати в пілотуванні, тому що зараз дрони – це доволі актуально. І є в них велика потреба, дронів багато, але щоб вони були якісні, щоб розуміли, які завдання на цих дронах виконують. Людина, яка бажає служити, щоб перед цим вона могла себе спробувати в таких більш спокійних умовах, перейти на симулятор, політати і зробити для себе вибір, чи може вона бути оператором дрону чи ні. Відвідувачів занять поряд з дорослими інженерами навчає і син Анатолія, 13-річний Акбар. Хлопчина захоплюється безпілотниками вже 4 роки. Знається на симуляторі, вміє збирати дрони та пілотувати. Я пояснюю більш механіку дрону, тобто як правильніше себе вести з пультом, щоб дрон зробив такі чи інші дії. Хтось розуміє одразу механіку дрону, комусь треба там місяць, два, три. Тренування на симуляторі проводять щонеділі. Простір для занять відкритий для всіх. Спочатку у нас був орієнтир все-таки більше на дітей та підлітків, але потім ми зрозуміли, що є запит, тому долучаються і дорослі. Участь у дронарні мене для військових і родин військових безкоштовно. Для невійськових родин це донат на 50 гривень, але він іде для того, щоб ми мали можливість придбати FPV-дрон. Це просто цікаво та прикольно, що я це сприймаю не як до роботи, а як більше до хобі. Це вже моє третє заняття, і я вже більш впевненим себе почуваю на полі, навіть літаю без стабілізації. Тих, хто серйозно налаштований навчитись керувати дронами, запрошують ще й на полігон. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.